Все більше випускників шкіл і студентів перших курсів, професійно-технічних і вищих навчальних закладів прагнуть фінансової незалежності. Знайти роботу на літо хочуть майже всі підлітки, особливо ті, кому вже виповнилося 14 років і хто може претендувати на офіційне працевлаштування. Загалом питання роботи неповнолітніх визначено Кодексом законів про працю, який говорить про те, що з 16 років робота неповнолітнього є за його власним бажанням. Разом з тим є виключення, які вказують на те, що з 15 років такий неповнолітній може бути прийнятий на роботу виключно за згодою батьків. З 14 років також особа може мати місце роботи виключно за згодою сторін і у вільний час від навчання. Також у законодавстві передбачено, що при працевлаштуванні має бути обов'язково згода одного з батьків. Для неповнолітніх має бути і обмежений робочий день. Загалом з 14 років особа може мати місце, але виключно нешкідливі умови праці і відносно легку роботу. Питання – це легкості роботи і шкідливості, є окремий законодавчий акт визначає, але загалом стосується тільки часу роботи, і такий час не може перевищувати звичайні норми. І також неповнолітня особа не може працювати понадурочно і у вихідні. Після 16 років особа особисто може прийняти рішення щодо працевлаштування, кажуть юристи. Їхній робочий день не може перевищити тих самих 8 годин, якщо ми говоримо до особи з 16 років. Якщо особа, яка навчається, тобто і навчання є визначений час цього навчання, тобто це може бути виключно поза навчальний час. Понадурмово це означає, що наприклад, працювала там певний період часу денний, а далі там залишається ще на декілька годин ввечері. Тобто це вже рахується як понадурмовий робочий час. Кожен підліток переслідує свої цілі. Хтось шукає роботу з метою заробити грошей і потім успішно їх витратити на відпочинок або отримати додаткових знань. Хтось же просто хоче не залежати від батьків і заробляти на потреби самому. Я рахую, що так працювати потрібно на себе, тому що свої гроші – це завжди класно. А чи важко у нас у місті, наприклад, знайти роботу? Мені кажеться, зараз ні, тому що мало людей, і навпаки, зараз багато вільних місць. Це така робота, типу продавець, складовщик, така маленька, але для початку на років 16-18 це нормально. А далі вже можна йти вище і шукати щось краще. При пошуку роботи варто не погоджуватися на сумнівні пропозиції з великою заробітною платою. Тому фахівці рекомендують вивчати репутацію компанії, відгуки про неї, а також радитися з батьками та знайомими щодо працевлаштування.